Одружитися у день закоханих – мріє багатьох, хто бажає створити родину. Проєкт «Шлюб за добу» цього дня поєднав двох миколаївців, а відбувалася весільна церемонія в Миколаївському краєзнавчому музеї. Проєкт «Шлюб за добу» швидко набирає популярності, а отримати бажане свідоцтво про створення сім'ї в день закоханих – це мрія багатьох пар. Але черга до радців цього дня завжди була величезною. Тепер, як, до речі, і в інші святкові дні, це не проблема. Сьогодні, станом на 13 лютого, було зареєстровано вже 27 шлюбів по скороченій процедурі в рамках пілотного проекту. Саме в день, Всесвітній день закоханих, саме сьогодні в новому, в музейному комплексі відбувається дана урочиста церемонія укладання шлюбу. Цього разу свої двері для молодят відчинив краєзнавчий музей. Цей заклад став ще одним розпорядником весільних церемоній. Мы с радостью восприняли эту новость и поддержали эту идею. И в целом сегодня мы первый раз проводим это торжественное мероприятие. За 2 дня мы уже приняли более 20 звонков. В дальнейшем мы продумали программу на разные темы. Обряды украинские, русские, кто какой захочет. Поэтому є много новшість. Це одруження було за класичною схемою. Янголята і святий Валентин вітали Євгена та Ольгу. Молодята відповідали на провокаційні запитання, а потім стали на рушник і сказали один одному так. Кульмінаційний момент – надягання обручок і перший поцілуй. А далі – вітання від поважних гостей. Я вам дуже дякую, що ви в цей складний час створюєте нову сім'ю. І бажаю, щоб ваша сім'я була щаслива. Я бажаю вам цей прекрасний день не тільки любові, не тільки здійснення ваших мрій, не тільки щасливих дітей, які будуть народжені в коханні. Я бажаю, щоб ця прекрасна дівчина з нашого чудового Інгульського району, щоб Євген з прекрасним козацьким прізвищем Кішка народили нам сяєво прекрасних молодих дітей. Це була 28-ма пара, яка уклала шлюб за 24 години. Ми поцікавились, чому все-таки молодята вирішили скористатись послугою «Шлюб за добу». Відповідь була неочікуваною. Наверное, мой супруг решил, что я сбегу, если дать мне время, поэтому решил мне дать 24 часа. За это время женщина не успевает одуматься. Она принимает только решение сердцем, поэтому я советую всем. Ми теж приєднуємося до вітань молодій родині. Для них цей день закоханих справді став незабутнім. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.